Всім доброго дня! Готую швидкий салат з крабовими паличками. Беремо 360 грам крабових паличок, одну фіолетову цибулину, 5 маленьких помідорків, один болгарський перець, 150 грам твердого сиру, майонез і сіль перець за смаком. Для салату крабові палички нарізаємо тонкою соломкою. Цибулю, помідори, перець теж нарізаємо соломкою. Сир натираємо на великій терці. Змішуємо всі складники. Солимо. Перчимо. Перемішуємо. Заправляємо майонезом. І все разом перемішуємо. Такий виходить швидкий салат. Дуже смакує з молодою картоплею з кропом. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!